Друзі, привіт! З вами Вікторія Царенко. І я продовжую розповідати про унікальну місцину в Карпатах – Рахівщину. Приїхали ми до високогірного будиночка Тарентин. Унікальні стільці, де замість ручки роги оленя. Тут одні раритети. То на кожному столі бувало. А підсвічник який цікавий? Це підсвічник з ріг невеличких, мабуть, оленя. Містичний такий, правда? А ви багато ведмедів бачили, як тут живете? Вони тут ходять? Ходять, ну. Вони не дуже їх легко бачити, але ходять. Кормиш їх, як кормиш, тоді ходять. А ви їх підгодовуєте? Ну так. Як тепер медведиця з малими, що ходить, да? Несутно. А що ви їм даєте? Ну, то таке з м'яса треба, таке. Падаль би було, вона не їсть свіже. То я десь дивлюся, бо кладу камеру так, вона не прийде, як чує запах. Вона чує запах до 60 кілометрів людини. Медвідь може напасти, самка, коли з малими, і щось ти можеш. Ну, звичайно, вона тоді захищає, знаєш. Дітей, вовчиться, ні, вовчиться такі осторожні. А в тому, що малі починають бігти за вами. Так, як дитина, а вона переживає. Бо... Переживає, то і все. Вона ж обично, малі гуляють, вона десь захована наблюдає. А то побачать, о, вони йдуть, як так, як дитина, плачуть. Ага. А потім, як вона тоді вилітає, може, то ліпше тікати геть, хто знає. Здається, що вони наче загубились. Так, що граються. Ага. Вони що розуміють? Не так, як дитина плаче. Ага. Вона ж біжить 50 кілометрів часу. Вже не. Багато ці місцевості ведмедів водиться? Та, ну, тут, як тут взяти до близницю, є двоє. Справа зліва. Вони мають свій регіон. Вони... Ну, вони ж територію не пускають чужих, вони ганяють. А. Немає одного так. Бо казали нам, що наче зараз в Румунії вони сильно розмножились, і вони переповзають сюди трохи. Так, емігрують. Переходять, кордони переходять. Без візів. Я два рази в житті бачив, я не знаю, хто десь бачив змій. Не кусаються вони? Ну, то як станете. Якщо йдете, ви десь... Бо треба знати, як ви йдете десь по кустах чи по такому лісі, треба брати палку стукати. І стукати. Це самогонці, це я залив самогон, спіртував. А він так пив самогонку. Тьоші. Тьоші. Я Беркелісі, казав, що дам сваці. Не пробуй. Кажу, та що, то лік. Це ящерка. Коти ловлю. Ні, то дві гадюки там чи три. А, ну ящерка чи ні? Ні, бо то, а може малі кинули туди щось, ящерку видно, бо то коти ловлять, я маю 5 котів і в них. Не вилізла. Розвивайтеся, та не розвивайтеся, бо що, тут нема. Тут такі. Готовись такого. Клас. Тут на цавну такі кімнати, а це о, бурсуки. Вони тут теж ходять? Так, да. Це рис. Ну, рисі ж немає, чи є? Як нема? Є в нас рис? Тут є один хоє живий. Це старий був вже, це вже такий, о, що це. Предсмертний. Предсмертний? Та й видно, він вже старий був вже. Такий він. Забрати все натуральне, той вишов. Ліжники. А то є таке всюди там, гарше. В пустенях такі хоче, це все такі пустені.
Мене вразило, наскільки витончений і неповторний дизайн кожної з кімнат, які чергуються із українським та румунськими стилями. Це пов'язано з тим, що господар будинку В'ячеслав – українець, а господиня Ніса за національністю – румунка. Скільки ж тут вишитої руками господині постільної білизни, це дійсно приковує увагу будь-яких гостей будинку. Звичайно, Ніса показала деякі роботи, я б навіть назвала їх шедеврами, які вона вишила власноруч. Сідайте, ти зараз хочемо. Як у вас гарно. Чашечка для кави? Ще ніколи з такої не пила. Аж шкода пити. Красота. З глини, мабуть, виліплено, так? Дуже гарно. Ясно. Кіті з Боркута, знаєте, кота. Хочеться сказати, що чим західніше, тим господарі добріші. Вже хазяїн нас, Слава, підпоїв, підгостив. Нам тепер лишається чекати красивого краєвида. Цей будинок призначений не для візиту, як у музей. Хоча деякі музеї можуть йому позаздрити. З цієї точки відкриваються чудові краєвиди, звідки можна активно займатися пішим туризмом, відвідати гору Близниця 1883 метри та високогірне озеро Герешаска 1577 метрів над рівнем моря. Наступна наша зупинка була у дуже унікальної людини. Приїхала я до відомого трембітаря Олексія Бойчука. Послухаємо славнозвісну гуцульську справжню трембіту. Трембіта занесена до Книги рекордів Гіннеса як найдовший музичний інструмент. Її довжина може сягати від 3 до 8 метрів. Її звучання можна почути аж за 10 кілометрів. Чи можу я спробувати пограти? Можете. Дунуть. Пробуйте. Я тримаю цією рукою. Як правильно технологія? Ну так. А ну розкажіть хоч трошки. У мене хоч один звук вийде. Вийде у вас. От просто я спробувати розуміти, що мати чувство губ мати. Так. Чуть-чуть. І знаєте, мати почувствувати за звук. Угу. І тоді вийде. Файно губки скласти. Все у вас вийде. О! Майстер боїться, я казав, що... А ну ще раз. Ну, я би... Я казав, що у вас вийде. Ви її маєте почувствувати, бо її... Олексій гостинно запросив нас за стіл та продемонстрував нам усі свої таланти на різних гуцульських музичних інструментах. Я думаю, що ти не займаєшся, Саша, я розказую. Наступна наша зупинка була в заміському будиночку Рахова на висоті 900 метрів. Цей будиночок розміщений майже у найвищій точці Рахова, майже на вершині Лисої гори. Тому мені було
де спостерігати чудові краєвиди. Признаюся вам чесно, фотоапарат я не випускала з рук. Завдяки програмі PicFinder я могла вирізняти, де які гори знаходяться. Як доказ того, що із Рахова можна спостерігати на більшість двохтисячників Карпат, дивіться. Навожу фото на гори Ребра, Бребенеску, Полонина Лемська, так, Менчул, Петрос Мармаройський, Берлебашка, Піпіван, Шойма. Так, де Говерла? Отам десь Говерла. Ось Говерла. Говерла. Господар Юрій, який надав мені цей будиночок, сказав, що ще ніхто в ньому не жив. Тобто ми перший раз сюди заїхали як туристи. Я хочу розказати про свої враження. Це бомба, це просто клас. Я зайшла, і тут запах. Запах дерева просто неймовірний. Дерев'яний будиночок, в якому є все, всі умови. Ось така кімнатка. Тут є кухня. Он мій пес вже спить. Готується спати. Тут працює холодильник. Тут є всі необхідні для кухні інструменти, все, що потрібно, газова плита, витяжка, є бойлер, можна покупатися. Є умивальник, все, там сміття, все так само, як у вас на кухні. Але у вас на кухні немає ось такого каміна, де ви можете затопити і просто увечері насолодитися. От ввечері я розпалю, бо зараз досить прохолодно, і покажу, як це гарно. На першому поверсі є туалет. Все дуже охайно, красиво, зроблено із дерева. Спальних місць тут досить багато. Це другий поверх. Ось є вікно. Туди відкривається невеличкий вид на гори. Там он видно на вулиці мангал. Сьогодні ми вже їли шашлик. Господар Юрій нас пригостив, було дуже смачно, дякую. Так, і ще одна невеличка кімната на другому поверсі. Хоча, як невеличка, вона досить велика. Велика. Тут є телевізор, який, я вважаю, не потрібен, тому що сюди треба приїздити і просто насолоджуватися краєвидами з вікна. Ось таке шикарне двохспальне ліжко. І вранці можна просто прокинутися, заварити собі кави і насолодитися ось таким неймовірним, розкішним видом з вікна. Де таке ще можна побачити? Лише в Карпатах. Подивився на вогнище, подивився на гори. І відразу так легше стає на душі і заспокоюються нерви. Коли ми спускалися з будинку до центра Рахова, місцеві нам підказали місце, де знаходиться унікальна мінеральна вода. У околицях Рахова є справжня джерельна мінеральна вода, яка має лікувальні властивості. Це унікальне місце. Таких місць дуже мало, навіть у світі. Я не можу не похизуватися цікавим історичним екскурсом Рахівщиною з Іваном Беркелою. На запитання, чим унікальне місто Рахів, Іван Беркела із захопленням розповідає. Унікальним є те, що Рахів знаходиться в центрі Європи. Унікальність в тому, що Рахів розміщений на висоті над рівнем моря від 430 метрів до 1100 метрів. У цьому проміжку, в цій вертикалі, живуть люди. І з тих хатів,
які на висоті 1100 метрів, і в тих місцевостях, які гуцулами називаються озерцем, озерець називається таке, така місцевість, не від того, що тут десь є неподалік озеро, а тому, що можна озирнутися. І дійсно, можна озирнутися і побачити всі вершини Карпат. По ліву сторону можна побачити 6 вершин двохтисячників. Можна побачити Говерлу, Петрос, Гутентомнатик, Ребра, Бребанескул, Попіван, Чорногірський. По праву сторону можна побачити Мараморощину всю. Можна побачити найвищу вершину Попіван Мараморощський. Посередині в сторону Галичини можна побачити Свідовецьке копито із вершиною-близницею 1881 метр. Тобто навколо можна побачити всі Карпати. Всі українські Карпати, всі висоти, всі вершини у ясну погоду з Рахова видно. І, напевно, Ра – це сонце, і, напевно, тому і Рахів. Від нас найкоротший підйом на найвищу точку українських Карпат – Говерлу. Місце, звідки починається піша хода, з цього місця до вершини сходження триває годину 20 хвилин. Унікальним наше місто є те, що саме в Рахівських Карпатах росте едельвейс в наших горах. На Близниці, на Нінісці, скелі Нінісці, є така скала смерті, називають її. От там ростуть едельвейси. На горі Близниці, біля Близниці є три скелі, які називаються Три Жандарми. Там теж росте едельвейс. І така унікальна легенда про Близницю. Два хлопці-близнюки полюбили дівчину, вона їм сказала, що вийде заміж за того, котрий перший принесе їй квітку кохання, квітку едельвейс. Вони піднялися вверх до підніжжя уже теперішньої Близниці, зустріли вівчаря і запитали його, як їм прийти до скелі, щоб зірвати едельвейс. На що він їй відповів? «Драго браття», що означає «дорогі брати». Від чого і називається наш гірськолижний курорт на Рахівщині, називається Драгобрат. Не піднімайтеся, тому що там дуже стрімкі скелі і розіб'ятися. Але брати не послухалися, лягли заночувати. Зранку, коли прокинувся один з братів, пішов першим, обійшов скелю і почав спускатися зверху вниз, а другий, який пізніше проснувся, прокинувся, почав підніматися знизу вверх. І верхній брат зірвався, впав на нижню, і вони розбилися. Тоді дівчина в селі почали шукати братів, а дівчина в селі сказала, що вона їм дала таку задачу зірвати цю квітку. Слідом на розшуки кинулися три жандарми, які вийшли на верх, на хребет Свідовецький, і побачили двох близнюків розбитих, перетворилися на три скелі. Вони так і зараз називаються три жандарми. А слідом за жандармами вийшла дівчина, і коли побачила цю трагічну картину закам'янілих жандармів, двох розбитих братів, почала плакати, і там утворилося озеро сліз. І тому гора названа Близницею. Легенда підтверджує те, що саме у нас росте едельвейс. І така назва і пішла: гора Близниця, три жандарми, озеро сліз. Ну, ще раз стверджує те, що едельвейс, квітка кохання, росте в нас на Рахівщині. З 18 по 19 рік, півроку, тут була Гуцульська республіка. Чим цікавим є Гуцульська республіка? 8 листопада, а це свято Дмитра, це храмове свято, в Ясеня повернувся один із місцевих парубків, який навчався, здобував вищу освіту в Угорщині. А в Угорщині 30 жовтня почалася соціалістична революція. Він звідти повернувся, приїхав додому і каже: «Хлопці, чому ви терпите до сих пір угорський уряд? Там вже скинули, а ви ще тут нічого, ніяких кроків». І було повстання, і було проголошення Гуцульської республіки. Ще в ті часи, в 1918 році, був піднятий жовто-блакитний прапор з тризубом.
ця Гуцульська республіка проіснувала з 8, фактично з 8 листопада 1918 року по 11 червня 1919 року. Республіка мала своє міністерство, мала свої школи просвіти, мала свою газету і повноцінно функціонувала. Потім вже в 19-му році, в червні, разом із територією, скажімо, теперішнього Закарпаття, була приєднана, як наша місцина була приєднана до складу Подкарпатської Русі, так, Автономної Республіки Подкарпатська Русь, до Чехословаччини. Чому Подкарпатська? Тому що назва походила в залежності від розміщення столиці. Якщо столиця була Прага, то по відношенню до Праги ми жили під Карпатами, тому Подкарпатська. Зараз по відношенню до столиці, до Києва, ми за Карпатами, тому Закарпатська область. І в 2008 році виповнювалося 90 років з часів проголошення Гуцульської республіки. І Рахівське районне товариство Всеукраїнського об'єднання «Гуцульщина» разом з міською радою встановили в центрі міста пам'ятник Гуцулу. Так і називається – Гуцулу. Надпис на ньому «Знаймо, хто смо», що в перекладі з гуцульської говірки означає «Знаймо, хто ми є». Знаємо нашу історію, нашу… Так, пам'ятаємо. Знаємо і пам'ятаємо. Я дякую вам за перегляд мого відео. Залишайтеся зі мною, далі буде ще цікавіше. В наступних роликах ви побачите ще більше цікавинок міста Рахів.